Мені якось треба знати, коли я Може, буду. ми якось вас поінформуємо через емейл? Давайте через імейл, хай буде. Отже, тоді ви в тому випадку мені напишете. От, на один з двох, на одну, на будь-яку поштову скриньку, от. Чи ту, бо і з тої я вам висилав якісь там запрошення, наскільки я знаю. От, тому, відповідно, або туди пишете. Буду знати, що до чого, то як. Добре. Ну, все тоді, якщо так. Отже, що ми нині будемо робити? Сьогодні ми говоримо тоді продуктивність джерела дискретних повідомлень. Ну, фактично, то один з підрозділів тої, того розділу великого, який ми почали з вами розглядати на попередній лекції. Тобто, продуктивність джерела дискретних повідомлень відноситься до інформаційних характеристик параметрів джерел дискретних повідомлень. Або іншими словами, вона є одною з тих самих характеристик, які ми використовуємо, так би сказати, для опису роботи джерела. Тобто це є один з компонентів, одна з характеристик чи один з параметрів, так би сказати, такий самий по важливості, як і ентропія джерела. От, тому, відповідно, поїхали. Отже, для того, щоб описати продуктивність джерела дискретних повідомлень, треба ввести таке поняття, як швидкість інформації на виході джерела дискретних повідомлень. От, ну і після того ми можемо вже щось конкретно говорити про продуктивність. Отже, швидкість появи інформації. Швидкість появи інформації. Аналогічне, в принципі, поняттю швидкість руху машини. От. І представимо швидкість появи інформації відношенням кількості інформації. Швидкість появи інформації представляється відношенням кількості інформації. Відношенням кількості інформації, яка міститься в послідовності повідомлень, яка міститься в послідовності повідомлень, до тривалості цієї послідовності. Відношення кількості інформації послідовності повідомлень до тривалості цієї послідовності. Далі, враховуючи те, що швидкість появи інформації є величина статистична, швидкість появи інформації є величина статистична, то для підвищення достовірності результатів розрахунків необхідно збільшити значення тривалості повідомлень.
Ну і відповідно математичний вираз для визначення швидкості появи інформації на основі сказаного буде мати наступний вигляд. Це є в нас співвідношення, зараз включу презентацію. Це є в нас співвідношення. Включилася презентація? Так, все видно. Ось ця формула, де І, А від Т, тобто І від А, Т, це є послідовність повідомлень. Вимірюється вона в двійкових одиницях в даному випадку. Так, ми розглядаємо цифрове джерело інформації. От, і це є двійкові одиниці. Або біти, а ще називають боди. Бод. Боди. Десь 100 бод – це є 100 біт. Але 100 бод – це означає, що це є передача інформації в часі. От. Стандартно ми визначаємо, так би сказати, пропускну здатність в бітах на секунду, а боди – це є швидкість передавання. Тобто між бодом, який вимірюється в бітах на секунду, і пропускною здатністю, яка вимірюється в бітах на секунду, є невелика різниця. Суть її полягає в тому, що в першому випадку ми маємо швидкість передавання, а в другому випадку маємо пропускну здатність. Але зараз ті два поняття нівелювалися, і відповідно бод не використовується. Але тим не менше в деякій літературі ще де-не-де можна зустріти слово бод. От і відповідно для того, щоб розуміти, про що йдеться, треба знати, що це є біти на секунду і це є швидкість передавання інформації. Ну а відповідно тривалість тут в нас визначається як значення Т. Час. Визначається він в секундах. Ну і ясне діло, що для того, щоб назбирати повну картину статистичну, от, стосовно повідомлень, їхньої ваги і так далі, то нам треба проводити дослідження, спрямувавши час до нескінченності, в принципі. Чим більший буде ось цей час, тим більш кращим результат буде визначення. Зрозуміло. Далі, ну, відповідно, ось цей вираз попробуємо дослідити. От, ну і відповідно визначимо, коли в нас джерело інформації буде мати максимальну швидкість. Отже, для того, щоб знати, коли джерело буде мати максимальну швидкість передачі, от, нам треба, щоб ось це значення прямувало до дуже великого значення, так? Ось це значення повинно спрямуватися до великого значення. Тобто це є фактично наше те, що ми розглядали на попередньому занятті. Ентропія, так би сказати, так? Де воно у нас там на початку? Мабуть, ось тут ми починали то все розглядати, і навіть ще раніше ось тут ми розглядали, так? От. Ну і відповідно отримати максимальне значення, так би сказати, швидкості передачі інформації, треба, щоб наше значення і А від до нескінченності було дуже велике. От. Ну, А від Т у нас це є послідовність повідомлень на виході джерела в інтервалі часу Т. Зрозуміло, так? От. А від Т, то ми сказали, так би сказати, в визначенні швидкості передавання. От. А далі, ось тут, це є наша кількість повідомлень в послідовності А від Т. А, Т. Ось це. Ну і тривалість дослідження, так? Ось це значення. Воно у нас буде визначатися ось таким співвідношенням. Детау середнє, так? Ось ця величина. Це є середнє значення тривалого повідомлення. Середнє значення тривалості одного повідомлення. Ну, а далі ми зробимо наступне. Ми ось ці два співвідношення підставимо
нашу формулу ось цю. Отримуємо ось таке співвідношення, так? N ми спрямуємо до нескінченності, ну, відповідно, так, тут ми мали T як N tau, так, середнє значення, тут N на H ентропію повідомлення, так? Ну і відповідно, очевидно, що єдине, що ми можемо збільшувати тут, це є кількість символів в нашому повідомленні N. Тривалість імпульсу ми не змінимо, середнє значення тривалості фактично одного повідомлення ми не змінимо, ну а оскільки кількові символи це тривалість одинички або нулика ми не змінюємо, єдине, що лишається, це збільшувати значення n. Ну і відповідно, n, яке ми спрямуємо до нескінченності, ми можемо отримувати більш-менш достовірні значення в ось цьому співвідношенні. Ми скоротимо тут, ну і відповідно, якщо немає n, то і ліміт n прямує до нескінченності також щезне. Тому ми будемо мати ентропію, продуктивність джерела, як відношення ентропії до тривалості імпульсу. Тобто це буде остаточне визначення продуктивності джерела. Ну а оскільки в нас тау середнє, це є в нас тривалість, як я сказав, або нуля, або середнє значення, так, а ми домовилися, що тривалість одиниці і нуля в нас однакова, то відповідно ми можемо далі перейти і користуватися вже самим значенням тау, яке буде відображати нам тривалість нуля або одиниці. От, ну і відповідно, навіть продублював тут формули. От ми будемо мати ось таке остаточне співвідношення продуктивності джерела дискретних повідомлень. Далі. В свою чергу відношення ось це HA, ентропія до тривалості повідомлення, набуде свого максимального значення при наступних умовах. Тут не маю де писати. Зараз буду десь знайду місце, де би то все діло пописати. От. І відповідно, коли буде набувати в нас значення продуктивності джерела максимальне, коли в нас H від A, H від A буде прямувати до якого значення? Очевидно, що до максимального значення. А тривалість імпульса, в даному випадку, скажімо так, співвідношення, зараз подивлюся, чи можна буде знайти десь тут ось цей знак tau. Тільки через це трошки некоректно буде, але буде плавати, їздити. Ну, зараз попробуємо. Tau. Отже, tau буде в нас, де воно у нас тут є. Отже, наше tau буде прямувати в свою чергу до значення мінімального. Зрозуміло, так? Ну, відповідно, звідси маємо ми мати ось це співвідношення RD. Максимальне, тоді коли H буде максимальне, а tau мінімальне.
Ось так буде. Ну, ще тут поправимо R максимальне, щоб воно все було гарно вже у нас по формулі. От. Ось таке буде наше значення вже тоді. Продуктивність буде максимальною, тоді, коли ентропія буде в нас максимальною, а тривалість імпульсу одинички чи нуля мінімальною. Ну, але з другої сторони, якщо б накласти, так би сказати, конкретні обмеження, які, ну, скажімо так, в нас випливають з того всього, що ми розглянули раніше, то ми можемо сказати, що максимальна ентропія, так, набуває свого максимального значення тоді, коли в нас ймовірність появи нуля і одиниці дорівнює 0,5. І вище ентропія за своє значення ось тут досягнути вище не зможе. Так? Ну, в даному випадку. От, в даному випадку. Тому ми кажемо, що наша максимальна ентропія досягне свого значення для нуля і одинички, чи нуля, чи одинички, одиниці. Ну, а тут ми маємо можливість маніпулювати. Це маніпулюємо. Захочемо, подобається нам виставити тривалість імпульсу, наприклад, скільки? 1 на 10 в мінус 3. Тобто 1 мілісекунда. Прошу дуже. Будемо мати ми одну продукцію. Захочемо поставити іншу величину. Ми можемо тут без проблем, так би сказати, зменшити тривалість імпульсу і продуктивність зросте. І так далі. Тобто, іншими словами, єдиним параметром, яким ми насправді можемо маніпулювати для досягнення максимальної продуктивності джерела, це є тривалість імпульса. Для двійкового, скажімо так, джерела. Джерела дискретних повідомлень. Це єдиний параметр. От і все. Зрозуміло, так? Так. Ну, що стосується наступного параметру, я його навіть не буду вже розглядати, так би сказати. Ентропія залежних повідомлень. Ну, воно, в принципі, використовується, але ми того використовувати поняття не будемо. Я його просто-напросто опишу. Для того, щоб не забивати вам голову всякими речами, які не дуже то й потрібні. Навряд чи будете ви десь розглядати систему інформації в комплексі, от, і залежно від чогось. Тобто, що значить чогось? Залежно від, ну, тобто, джерело інформації, яке ми розглядаємо, генерує свої повідомлення залежно від повідомлень, які до нього прийшли з іншого джерела. От, навряд чи ви таке будете розглядати. В політехніці такий варіант розглядається. От, в більшості випадків це є як теоретичний варіант розгляду джерел повідомлень, от, і більш цікавий він є для математиків і для тих, хто навчається на інформаційних різного роду, скажімо так, факультетах типу, зв'язаних з обробкою інформації, мається на увазі, типу комп'ютерні науки, комп'ютерні технології і так далі. От, в нас він, так би сказати, розглядається чисто теоретично. Типу, база даних, яка видає якісь повідомлення комусь на підставі того, що в неї щось міститься. Тобто приймає рішення. От. Ну, чи будете ви таке десь розглядати, не знаю, от, але цілком можливо. Ну, але в будь-якому випадку, якщо підете вчитися далі кудись в політехніку, то вам це все діло розкажуть. Тому я це опущу поки що. Наступний розділ, який ми, ну, обов'язково мусимо розглянути, от, це є основи теорії кодування повідомлень. Основи теорії кодування повідомлень. Основи теорії кодування повідомлень. Цей розділ, основи теорії кодування повідомлень, дуже тісно пов'язаний є з багатьма моментами. Ну, з якими саме? В першу чергу він зв'язаний є з основами теорії інформації.
всю інформацію, яку ми, так би сказати, створюємо, яку ми обробляємо, споживаємо і так далі, і так далі, вона вся в теперішньому вигляді представляється у вигляді двійкових символів, зберігається у вигляді двійкових символів і передається у вигляді двійкових символів. Тому, відповідно, теорія кодування дуже тісно пов'язана з теорією інформації. Теорія кодування дуже тісно пов'язана є з системами обробки повідомлень. Зрозуміло, що якщо ми створили якусь інформацію, її якось треба обробити. Ну, обробити – це означає, треба видати по результатах інформації, яку ми продукт, якусь дію. Тому, відповідно, ми маємо зв'язок з системами обробки інформації. Це і бази даних, тут сюди входять і системи потокової обробки даних і так далі, і так далі. Тобто маса всяких нюансів. От. Далі. Теорія кодування зв'язана з зв'язком напряму. І ми будемо використовувати, власне, аспекти деякі, основи теорії кодування, власне, в практичному застосуванні. Нас не цікавить теорія кодування як така. Можливості застосування даної теорії на практиці для того, щоб передати інформацію і саме головне інформацію, яку ми передавати, щоб ця інформація десь там по ходу чи по проходженню через лінії зв'язку чи через середовище передавання інформації не втрачалася, не спотворювалася і в кінцевому випадку доходила до кінцевого користувача в повному об'ємі. В ідеалі це, як я сказав, не спотворена. Насправді вона буває спотвореною і приходить до кінцевого користувача дещо спотвореною. І, власне, ось ця теорія кодування, її практичне застосування стосується того, що ми можемо виявити і виправити спотворення, які виникли в інформації, яка призначена для користувача. Тобто, іншими словами, практичний ужиток теорії кодування – це є в нас можливість виявляти і виправляти помилки і, як наслідок, до кінцевих споживачів доставляти інформацію в неспотвореному вигляді. Це то, що ми будемо використовувати. Є, так? Є. Далі поїхали. Перед тим, як почати розглядати, скажімо так, теорію кодування, розглянемо деякі, скажімо так, терміни, які використовуються в теорії кодування. Перше, що таке інформація? Інформація – це взагалі-то будь-що, що відноситься до людини, оточуючого середовища чи подій. Тлумачення, подання, ознайомлення, так? Далі, викладення інформації. Тобто, іншими словами, це є абстрактне поняття, що має різні значення залежно від контексту, і яке пов'язане з об'єктивними властивостями матеріальних об'єктів, явищ, процесів. От, і можуть породжувати якусь-то там достатньо велику кількість різних станів. Так, ну то визначення таке ви собі можете знайти де-небудь там в інтернеті, воно десь там валяється. От, між іншим, я його і використав, взявши з інтернету, от, латинською, з латинської мови «informatio». От, ну так, взято є і визначення, так воно десь там зберігається і в довідниках, і так далі, і так далі. Отже, суть зрозуміла того, що таке інформація. Це є відомості про якісь об'єкти, людей, події і так далі, які маються і пояснюватися по-різному, залежно від контексту. Далі, обсяг інформації
поняття, знову ж таки, абстрактне. Ми не можемо визначити, ну, скажімо так, обсяг інформації в якійсь величині. Так? Ну, скажімо, там, от інформація про те, що про параметри про ріст людини. Вона буде вимірюватися, інформація така, напевно, в метрах висоти людини, так? Або в сантиметрах. Інформація про вагу людини, напевно, буде вимірюватися в кілограмах. Ну і так далі. Тобто, іншими словами, одиниці вимірювання інформації теж поняття абстрактне і залежить від контексту, в якому розглядається дане поняття інформації. От. І в нас обсяг інформації, який нас цікавить, буде вимірюватися в бітах. Мінімальна одиниця інформації – це є 1 біт. А значення 0 або одиниця – це суть зрозуміло. Так? От. Наступний вид чи обсяг інформації, який нас буде цікавити, це є байт. От. Типово він, що таке байт взагалом? Це є певна кількість бітів. Загалом байт може бути 7 бітів. Фантастика. Але насправді воно так є. От. А то, що ми привикли називати байтом, який дорівнює 8 біт, то це є октет насправді. Байт, ну, першопочатково це 7 бітів, а октет це 8 бітів. Ну, оскільки, так би сказати, повсемісно використовувалося поняття байт і 8 біт, то воно так і вилося, так би сказати, в поняття. І знову ж таки, так само, як і бот, байт витіснив, поняття октету витіснило поняття байту. І тепер, так би сказати, всі вважають, що байт – це 8 біт. І, в принципі, на тому всі погоджуються. Тому що 8 бітами оперувати значно легше, простіше і краще, аніж 7 бітами. І це зв'язано з двійковою арифметикою. Але початково, коли комп'ютери тільки розроблялися в Сполучених Штатах, там було введено для відображення кожного символа на клавіатурі 7 бітів. А 8 бітик використовувався для перевірки, як біт паритету, біт парності. От, і тому, відповідно, з тих старих часів байт – це 7 бітів або один символ з клавіатури, считаний. Тепер це 8 біт, бо введено ще додатковий бітик, ось цей, який раніше використовувався для перевірки парності, ось цей 8 бітик, він введений і використовується для національних клавіатур, для національних символів. Ну, суть зрозуміла, так? Далі поїхали. Кодування дискретної інформації. Кодування дискретної інформації – це опис станів об'єкту. Опис станів об'єкту. Опис станів за допомогою алфавіту, кількість символів якого є меншою від кількості станів об'єкту. Є меншою від кількості станів об'єкту. Відкриваємо наші перші лекції, коли я вам розказував про дискретизацію. І, якщо ви згадаєте, наш сигнал був неперервний, мав величезну кількість станів. Практично кількість станів прямувала до нескінченності. Але провівши дискретизацію, ми звели кількість можливих станів до 256. Тобто, іншими словами, з нескінченної кількості станів ми звели і скористалися, так би сказати, кодуванням і перевели кількість станів
з нескінченності до 256. Або шкодування – це є перетворення дискретної інформації, або ж це є перетворення дискретної інформації поданої у вигляді послідовності дискрет поданих у вигляді послідовності дискрет в кодові слова простого коду. Кодові слова простого коду. Згадую собі знову ж таки саму першу лекцію, чи перші лекції, не пам'ятаю, на якій це було згадано, але в даному випадку під кодуванням буде розумітися також перетворення конкретних дискрет, так, значення дискрети, в послідовність одиничок і нулів. І ми відповідно казали, згадуємо собі то все, що 256 дискрет можна представити за допомогою восьмибітового слова, восьмибітової послідовності. В даному випадку та восьмибітова послідовність – це і є то кодове слово або кодова комбінація простого коду. Кодова комбінація простого коду. Це і є фактично то, що я казав, кодове слово. І це, відповідно, робота нашого, так би сказати, пристрою, який формує на виході простий код. З дискрет простий код. І знову ж таки, кодування – це є перетворення одного кодового слова в інше кодове слово. І це також буде називатися кодуванням. Кодування – це також є перетворення одного коду чи одного кодового слова в інший, Це, наприклад, є в нас завадостійке кодування. І знову ж таки, повертаючися до попередніх лекцій, самих перших, таку процедуру нам виконує кодер завадостійкого коду. Він певну послідовність простого коду перетворює в певну послідовність завадостійкого коду, як правило, додаючи перевірочні розряди. І в будь-якому випадку це також є кодування. Зрозуміло, так? Так. Далі. Загалом під кодуванням, загалом під кодуванням розуміють, під кодуванням розуміють процес перетворення повідомлень. Процес перетворення повідомлень. Одного виду у повідомлення іншого виду. Мається на увазі кодові комбінації перетворюються. Це повідомлення, це є кодова комбінація або кодове слово. Перетворення відбувається по чітко визначених правилах. Кодування відбувається по чітко визначених правилах. Ці правила називаються законом кодування.
Ці правила називаються законом кодування. Ну, а далі ми маємо таке поняття, як код. Код – це алгоритм. Код – це алгоритм. Відповідно до якого код – це алгоритм, відповідно до якого в кожному повідомленню присвоюється відповідне або повідомлення, або кодова комбінація. Або повідомлення, або кодова комбінація. Зрозуміло, так? Ну, алгоритм тут дуже, так би сказати, голосно сказано, тому що насправді це є послідовність правил або множина правил, які треба виконати для того, щоб отримати то, що потрібно. Ну, множина правил для, наприклад, дискретизатора – це є наступна штука. Беремо ми дискретку відповідного значення з відповідним амплітудним значенням, округлюємо до якогось, так би сказати, значення з 256 рівнів, про які ми домовилися, так? От, а далі рівневі, ми присвоюємо номер від 0 до 255, разом 256 буде, так? Нульовий – це також рівень. От, ну і відповідно цифру рівня ми перетворюємо, переводимо в двійкову послідовність. Все. Це і є правило чи алгоритм кодування, або це є код, то що називають. Так? Далі, наступне, що треба зрозуміти, кодова комбінація. Кодова комбінація. Кодова комбінація – це набір цифр. Кодова комбінація – це набір цифр, символів, розрядів, яким у відповідність яким у відповідність ставиться певне повідомлення. О, це є набір символів, які щось означають. Це є певне повідомлення. Баба Яга, казковий персонаж з дитячих казок. Зрозуміло, так? І відповідно, ось це є в нас кодова комбінація, і вона несе певне повідомлення, несе певну інформацію. Або ж іншими словами, повідомлення «баба» може бути записане за допомогою певного набору символів. У даному випадку літер українського алфавіту. Зрозуміло, так? От. Ну і так далі. Ну а відповідно, якщо ми будемо використовувати це поняття кодової комбінації в нашому, так би сказати,
в нашій термінології теорії електрозв'язку, то, наприклад, повідомлення, так, отримане з неперервного сигналу, аналогового, амплітудним значенням, наприклад, 5,17 вольта, так, буде дорівнювати нам, наприклад, 137-му рівню відповідно до пристрою, відповідно в пристрою дискретизації, так? Ну, а це буде відповідно, ну, скажімо так, в двійковому представленні, для прикладу, я не рахую зараз точне значення, просто пишу, так сказати, ну, від фонаря, так? 1, 0, 0, 1, 1 і так далі, так? І, відповідно, нехай це буде ось таке повідомлення. Я його позначу кольором червоним, щоб ви звернули увагу, що це не зовсім відповідає 130, оце число двійкове, числу десятковому 137. Зрозуміло, так? Це для прикладу наведено. Далі. Алфавіт коду. Алфавіт коду. Це є весь можливий набір цифр чи символів. Алфавіт коду. Це весь можливий набір символів чи цифр. Який використовується при формуванні кодових комбінацій? Який використовується при формуванні кодових комбінацій? Набір цифр чи символів, які використовуються для формування кодових комбінацій. Елемент кодової комбінації – це є цифра або символ. Елемент кодової комбінації – це є цифра або символ. Ну, в даному літера, в випадку може бути літера. Тобто, іншими словами, для кодового слова «баба», так? В нас елемент є буква Б, буква А, буква Б, буква А. А алфавіт загалом буде складатися в нас з 32 символів. Чи 33 символів, це українською мовою, так, української мови алфавіт. Алфавіт 32 символи. Ну, оскільки ми будемо працювати з, так би сказати, двійковими сигналами, так, двійковою арифметикою чи двійковими імпульсами, то ми будемо мати елементи кодової комбінації або 0, або 1. А алфавіт буде в нас складатися з двох символів, з 0 і 1. Все. Зрозуміло, так? Далі. Простий код. Простий код. Простий код. Отримується з дискретного сигналу. Отримується з дискретного сигналу, тобто з дискретки. Або є інформацією користувача. Чи користувацьку інформацію, як подобається. Є, так? Є. В простому коді в нас завжди двійкова послідовність відповідає повідомленню. Двійкова послідовність
Це є повідомлення або конкретна інформація. Крім простого коду, існує ще і завадостійкий код. Як правило, завадостійкий код утворюється з простих кодів. Завадостійкий код утворюється з простих кодів. Шляхом додавання в них в прості коди перевірочної частини. Завадостійкий код утворюється з простого коду шляхом додавання в простий код деякої перевірочної частини або додаткових якихось бітів. Не обов'язково це може бути перевірочна частина, але, як правило, перевірочна. От, але тим не менше, загалом ми можемо додати будь-яку інформацію туди, будь-які бітики. Ну і, наприклад, я вам зараз наведу конкретний приклад. Наприклад, кодування ось того слова «баба яга», так як воно робиться в комп'ютерній техніці. От, ми візьмемо слово «баба яга». Так? От, а далі підхід є наступний. Я беру, ну, зараз я, так би сказати, вже скористаюся тим, що в мене вже є. Так. От я візьму, так би сказати, я думаю, що ви чули таке поняття, як таблиця ASC2. Отут я напишу, як воно пишеться конкретно. ASC2. Ось таке. Думаю, що чули про таку річ. А якщо не чули, то можете зайти собі в інтернет, в Вікіпедії знайти. Це є, так би сказати, таблиця, яка дозволяє символи будь-якого алфавіту перевести в двійкові послідовності. Я зараз ось цією таблицею скористаюся. Для того, щоб не шукати її в інтернеті, знаючи, що вона в мене десь то там є, от, то я візьму просто-напросто і скористаюся. Зараз знайду її. Здається, ось це. Ну, точно не буду казати. Ні, не це. Не це, на жаль. Може, не це. Це не то. Так, нема тут. Або я не можу знайти це. От. Момент цікавий в даному. Я на ньому зосереджую увагу для того, щоб ви, скажімо так, мали можливість в майбутньому десь то там, щось то там використати. Чи розуміти, про що йдеться і яким чином це відбувається. От, бо то стосується не тільки, я так би сказати, теорії інформації, а стосується буквально багатьох-багатьох аспектів, навіть в тому числі використання комп'ютера. От, тому я на тому зосереджую увагу. Це таблиця ASC2. От, і тут є всі символи в двійковому, шістнадцятковому і вісімковому вигляді. От, це є десятковий вигляд, так? От, представляється в нас. От, з тої сторони у нас є символ, який відображається, якщо ми натиснемо на клавіатуру, так? Є ось ці символи, це є службові символи.
От, як правило, ви їх не побачите, спеціальним чином треба їх виводити, але в будь-якому випадку вони мають певну розкладку в двійковому вигляді. Ну, а що стосується нашого повідомлення, от, Баба Яга, то ми шукаємо тут українські символи. От, ну і відповідно будемо мати символ А, у нас буде представлятися за допомогою послідовності ось такої. От, і відповідно до цього ми будемо мати символ Б, ну велике Б, так? От, це я маленьку букву, а це я букву А взяв, ну хай буде. Візьмемо букву Б велику. От, тут є різні, так би сказати, нюанси використання тої таблиці, тому деякі в нас є, так би сказати, позначення, ось тут з зірочками двома, де є щось то там наведене, так? Оце є велика буква Б наша, далі буква А, ось це є буква А, відповідно. От, ну і відповідно ось це в нас в даному випадку є проста кодова комбінація або простий код. Так? От. А далі підхід є наступний. Я знаю, що в каналі зв'язку інколи бувають, так би сказати, спотворення. Спотворення будуть проявлятися в нас за рахунок того, що в нас є шуми або завади якісь в каналі зв'язку. Наслідком дії завад чи шумів може бути перекручування якогось символу. Наприклад, нулика буде перекручено на одиницю або навпаки. Ну і для того, щоб інформація типу Б, перша буква, до мене прийшла, до абонента Б, інформації прийшла без спотворень, то я відповідно зроблю наступне. Візьму той самий простий спосіб. Повторю ось цей символ і передам його два рази. От, ну і відповідно, моє просте повідомлення, в якому міститься тільки моя інформація, яка споживається тільки абонентом Б, буде перетворена в завадостійкий код, ось він є, я його виділив весь, от, і на приймальній стороні абонентові Б потрібна буде тільки або одна ця частина інформації, або ця частина інформації, байдуже яка. Вони є продубльовані. От, тому, відповідно, я створив ось тут, ось це завадостійкий код. Зрозуміло, так? От. А далі абонент Б робить на приймальній стороні наступну річ. Він дивиться. Ось це повідомлення перше. Воно повинно дорівнювати повідомленню другому, ось цьому. Якщо вони співпадають між собою, то він каже, помилок не виникло. Він бере або ліве, або праве повідомлення для себе і решта бітів, ось це все повідомлення, просто викидає. Або ж іншими словами, на приймальній стороні він робить перетворення кодової комбінації простого коду, чи навіть не так, завадостійкого коду, ось цього всього, в просте повідомлення типу. Ось таке. Далі, відповідно до таблиці ASC2, переводить його в літеру, і ту літеру він розуміє як той елемент, який його цікавить, то, що йому потрібно. Тобто, іншими словами, букву Б він споживає. У вигляді того, що, так би сказати, відображається на екрані, чи на моніторі, чи на якомусь іншому пристрої термінальному. От. Суть зрозуміла, так? То саме робиться з буквою А. От взяли букву А, відповідно до таблиці ASC2, в простий код. Ось він є простий код, перетворили за допомогою таблиці ASC2. Далі, з ось цього простого коду, для того, щоб не виникали спотворення нам в лінії зв'язку, ми зробили завадостійкий код. Завадостійкий код передали на приймальній стороні абонент Б або його термінальні пристрої. Порівняли першу частину між собою. Виявилося повне співпадіння між лівою і правою частинами даного завадостійкого повідомлення. З нього взяли тільки одну частину або то, що потрібне. Так? Далі перетворили
в таблицю, відповідно до таблиці ASC2, в символ і отримали другий символ, букву А. І так робиться то все з всіма іншими символами. В результаті на передавальній стороні ми мали повідомлення Баба Яга, на приймальній стороні передали це все з відповідними перетвореннями, ми отримали також повідомлення Баба Яга. Ось таке перетворення, така послідовність дій, без, так би сказати, нюансів роботи обладнання, вона є характерна для комп'ютерних систем або взагалі для систем передачі даних. Зрозуміло, так? Ну, якщо ми будемо брати, так би сказати, різного роду системи передачі даних, системи передачі інформації типу телефонні системи, так, телефонні мережі зв'язку, ну, то в нас буде відповідно відбуватися то перетворення, то, що я казав вам, чи розказував, чи пояснював на самому початку. Тобто ми повинні наші сигнали, так би сказати, дискретизувати, так? Аналогові поступають, треба дискретизувати, перетворити в дискрети. Далі дискрети оцифрувати, отримавши простий код, так? Ось простий код. Далі той простий код закодувати завадостійким кодом, отримати ось це повідомлення. І ось це повідомлення, інформаційне або користувацька частина, з перевірочною частиною піде в лінію зв'язку і відповідно на приймальній стороні буде прийнята, оброблена, перевірочна частина буде відкинута, з неї загальної кодової комбінації завадостійкого коду буде виділена користувацька частина, і користувацька частина далі буде перетворена в дискретку, так? А дискретка в аналоговий сигнал, і той аналоговий сигнал буде споживатися користувачем. Ось такий підхід є. Все просто, правда? Наступне. В технічних інформаційних пристроях носіями елементів кодової комбінації є відеоімпульси або радіоімпульси. В технічних інформаційних пристроях носіями елементів кодової комбінації це є нулик або одиничка, нагадую, є відеоімпульси, або радіоімпульси. Є відеоімпульси або радіоімпульси. Ну, відеоімпульси ми з вами раніше малювали, десь я його може тут знайду. О, маємо ми відеоімпульс, так? Цифровий сигнал. Це є відеоімпульс, ось цей один елементик, це є відеоімпульс. А загалом носієм нашого повідомлення буде ось така, наприклад, послідовність. 1, 0, 1, 1, 0, 1 і так далі. Ну, а радіоімпульси – це замість ось тут, замість такої от квадратика, в нас буде синусоїда, яка буде тривати в нас, поки триває імпульс ось цей, так? Після того у нас є нулик, синусоїда не передається. Далі. Знов є одиничка. І знов ми маємо синусоїду. Знов синусоїду. Нема нічого. Нічого не передаємо. І так далі. Тобто, іншими словами, синусоїда, так би сказати, на ось цій ділянці, це буде в нас радіоімпульс. Інформація передається за допомогою радіоімпульсів. Є синусоїда, значить є одиниця. Нема синусоїди, значить є нулик. Ну і відповідно такий спосіб передавання називають амплітудною модуляцією. Зрозуміло, так? Отже, носій – це є або відеоімпульс, радіоімпульс. Далі. Вимогою до будь-яких, так би сказати, систем передачі інформації є чітка можливість чітко відрізняти між собою кодові ознаки для кодового. Тобто, іншими словами, нуль повинен бути нулем, так? Ми нічого не передаємо, а одиниця – це повинна бути одиниця, ми щось передаємо.
наприклад, або якийсь інший, інша ознака повинна бути, що ми передаємо 0 або одиницю. Наприклад, зміна фази. Одиницю ми передаємо одною фазою, а 0 іншою фазою. Або частотою. Ми одиничку передаємо великою частотою, а нулик меншою частотою. Ну або якийсь інший, якась інша ознака повинна бути. Зрозуміло, так? Далі. Ще що, так би сказати, нам треба знати для того, щоб розглядати коди. Це є основа коду. Основа коду. Це є кількість різних в алфавіті. Ну і відповідно основою для українського алфавіту буде число 32. Це є основа нашого українського алфавіту. Для двійкового символу, для двійкової послідовності це буде в нас основа 2. Будемо казати так, загалом в нас алфавіт дорівнює, кількість символів в алфавіті дорівнює в нам основі. І останнє, що нам ще треба, так би сказати, визначення, це довжина коду. Довжина коду. Довжина коду. А ми маємо вміти перетворювати слово в двійковий код? То, що я вам пояснював тут? Ну, типу, на, да. Ми маємо вміти перетворювати слова. Ні, того не треба вам знати. Це для того, щоб для загального розвитку, щоб ви уявляли собі, як працює загалом комп'ютер. От я в Word набираю от, так? Далі комп'ютер, ясне діло, що цього в пам'ять не внесе, так? Бо його пам'ять є двохрозрядною, нулик або одиничка. Тому йому ось це повідомлення треба перетворити якимось чином, а перетворити комп'ютер може відповідно до ось цієї таблиці в двійкову послідовність. А двійкову послідовність ось цю або запам'ятає в своїй пам'яті, чи на Вінчестері, чи в оперативній пам'яті, чи передасть. Зрозуміло, так? Деякі люди, ну, навіть от студентів, так би сказати, що вчаться в політехніці, не завжди собі уявляють, як це все відбувається. А все дуже просто. От. Нібито нічого складного немає. Звичайно, тут не оговорюються нюанси перетворення символів в двійкову послідовність. Але загалом це так відбувається. От. А й нюанси нас не цікавлять, зрештою. Що мені, що з тих нюансів, так би сказати, для чого вони мені потрібні і на що мені їх знати, якщо мені треба загальне мати уявлення, як це робиться. Для чого це робиться? Для чого, чому я вам це пояснюю? Ну, скажімо так, дехто з вас скаже, я хочу бути програмістом. Ну, має, так би сказати, схильність до програмування. Йшов в політехніку, трохи повчився, навчився програмувати. От, і відповідно буде мати можливість знати, як відбувається, так би сказати, перетворення. Хоча там, де вчать програмування, наголошують і прямим текстом кажуть, от дивіться, бачите, отут є ось то, і так, і так, і так. Хто з вас вчив мову програмування, наприклад, C, чи C++, чи Borland C, чи Borland C++, чи C ось таке, чи якусь іншу комбінацію букви C, яка означала мову програмування C, і щось то там, ну, ще може бути там C++, наприклад. Думаю, що чули такі мови програмування. От Borland C++. От. То відповідно там символи змінні записуються, чи позначаються як змінна типу чар. Ну, чар, характер, так, символ. От. Ну, там, де вчать мову програмування, там про це наголошують і прямим текстом кажуть, зот, зверніть увагу, тут то-то-то є. Так і так. От. Отже, ми зупинилися на тому, що довжину коду. Довжина коду – це кількість символів у кодовому слові. Кількість символів в кодовому слові.
кількість символів у кодовому слові. Кількість символів у кодовому слові. Ну і тепер типові позначення, які використовуються в теорії кодування. Яку би ви книжку, в принципі, не відкрили, чи американську, чи радянську, стару, десь там видану в 70-х, 80-х роках, чи українську, всюди ви знайдете практично однакові поняття і однакові позначення даних термінів. Отже, поїхали. Довжина коду – це кількість, ну, скажімо так, бітиків в кодовій комбінації. І відповідно кажуть, що якщо ми маємо простий код, він має довжину кодової комбінації А. І це є в простому коді. К – інформаційні символи. Або біти. Простий код складається тільки з інформаційних символів. І він має, його довжина дорівнює К. Завадостійкий код. Має кількість символів, довжину кодової комбінації, N. Довжину має кодової комбінації, або кількість символів, N. І це N складається з інформаційних розрядів, або інформаційних символів, або інформаційних бітів, плюс перевірочні розряди або перевірочні символи. Як подобається, так собі записуйте. Завадостійкий код має N, і довжина завадостійкого коду – це є кількість інформаційних розрядів плюс кількість перевірочних розрядів. Ну і відповідно звідси ми будемо мати перевірочні розряди. R. Ще один термін, так би сказати. Це є розряди, які інформації не несуть. Це є, так би сказати, для кінцевого споживача, для кінцевого користувача не потрібні розряди. Але вони потрібні для декодера завадостійкого коду. На основі перевірочних розрядів завадостійкий декодер виявляє помилки і виправляє помилки. Або тільки виявляє помилки. Є, так? Основа коду. Основа коду позначається буквою М. Основа коду. Основа коду позначається буквою М. Є, так? Далі. Повернемося тут назад. От. І навіть ось тут подивимося. Так? Скільки в нас може бути комбінацій всіх можливих при умові, що ми маємо 8 розрядів і
може приймати значення або 0, або одиниця. Ну, дуже просто порахувати і визначити. Перше повідомлення в нас буде мати вигляд, так, я тут трошки постираю то все, чи навіть не постираю, заберу, то тут вишня щось, так. От, перше повідомлення, якесь то там, не знаю яке, буде мати в нас 5, 6, 7, 8, розрядність 8 розрядів. Перше повідомлення в нас буде складатися з самих нуль. Друге повідомлення в нас буде складатися з наступної послідовності. Третє повідомлення буде в нас виглядати 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 1, так, 0. Четверте повідомлення буде в нас складатися 0, 0, 0, 0, 0, 1, 1. І так далі. Аж до там нас цікавить, скільки таких повідомлень можна передати, використовуючи 8 бітів, так? І відповідно тільки два символи, 0 і 1. Скільки можемо передати? Скільки різних повідомлень можна передати за допомогою 8-бітової послідовності? 5ES. Прошу. 5ES. 5ES? Ні, 5ЕС-ів маю на увазі. Скільки різних повідомлень можна передати? Не 5 різних, набагато більше. Не знаю. Ну так порахувати можна. Я, власне, підштовхую вас на те, щоб ви порахували. Ми весь час крутимося, так би сказати, коло тих параметрів. На жаль, це є, можна передати за допомогою ось цього, такої от 8 символів. 256 різних повідомлень. Якщо сумніваєтеся, сядете вдома на листочку паперу, розмалюєте це все і будете, так би сказати, мати можливість порахувати і переконатися, що я правий. От. І відповідно, загальну кількість ось таких повідомлень, які ми можемо передати за допомогою певної кількості ось цих от, ось такої довжини, так, от, буде називатися в нас повна кількість кодових комбінацій. Повна кількість. Повна кількість кодових комбінацій. Читається латинською буквою N. Визначається повна кількість кодових комбінацій на основі невеличкої такої формули. Дорівнює в степені, ну тут не знаю, в степені немає, зараз, так би сказати, треба придумати, як би це записати. О, тут є то, що нас цікавить. Виглядає такий запис наступним чином. Це буде в нас m в степені n. Ось таке. І ми, відповідно, будемо мати можливість визначити повну кількість кодових комбінацій. Далі, ще нас що цікавить? Нас цікавить ще такий параметр, як потужність коду. Потужність коду. Потужність коду. Загалом її позначають як n
П. НП, П маленькі тут. Воно йде в нас. Зараз подивлюся, знайдемо, що, як це записати. Щоб було гарно і акуратно у вас виглядало то все. Тан-тан-тан-тан-тан-тан. НП. Ось так, потужність коду позначається. Ну і що це таке є? Це є кількість кодових комбінацій, які використовуються для передачі корисного повідомлення. Це є кількість кодових комбінацій або кодових слів чи кодових послідовностей, які використовуються для передачі корисної інформації. Корисних повідомлень. Ну і в даному випадку у нас НП буде дорівнювати як М в степені К. В степені К. Ось так. Ну і тепер при прив'язці до двійкової кодової комбінації чи двійкового коду ми можемо ось ці формули переписати, трошки переінакшивши їхній вигляд. Основа в нас 2. Кількість кодових комбінацій в нас буде 2 в степені N. Повна кількість кодових комбінацій, ну а потужність коду або кількість робочих кодових комбінацій буде в нас 2 в степені К. Є, так? Далі. Наступний параметр, який нас може цікавити в кодуванні, це є надлишковість коду. Її позначають буквою R. Надлишковість коду R. І це є відношення в нас кількості перевірочних розрядів до загальної кількості розрядів комбінації. Зрозуміло, так? Далі, наступний параметр, який нас зацікавить, тут ще швидкість передавання кодових комбінацій. Швидкість передавання кодових комбінацій. Між іншим, кодові комбінації скорочення прийнято загалом як КК. Швидкість передавання кодових комбінацій визначається в нас як R зі штрихом. В даному випадку, ну, я візьму просто-напросто і запишу це. Так. R, а тут зі штрихом. Швидкість передавання. От. І вона визначається нам як відношення кількості розрядів до загальної довжини кодової комбінації N. Або ж може бути визначена як одиниця мінус R. Є, так? Є. Поїхали далі. Наступний елемент, який нас цікавить, це є. А у нас
Кодова відстань. Кодова відстань. Кодова відстань. Загалом кодову відстань позначають як буквою D, маленьке, латинське. І кажуть, що кодова відстань є мінімальна, яка нас для практичного вжитку цікавить. От. І відповідно, де мінімальне, ну тут я його позначу, це індекс І, той де мінімальне. Ось. Так, подивлюся, де тут є індексація. Якщо є індексація, добре, якщо немає, то... Настроїть ленту онук. Ладно, я з тим не буду зараз бавитися. Я візьму просто-напросто і скористаюся, так би сказати, формульним записом. От. Де? Ось так. Означають. От, кодова відстань загалом буквою D позначають, але нас цікавить мінімальна кодова відстань. Або кодова відстань, ну, я її значу тут. Мінімальна. Вона використовується, так би сказати, реально для кодування інформації. Так, ну і, що це таке є? Загалом, кодова відстань – це. Це кількість одноіменних розрядів. Кодова відстань – це кількість розрядів. Кількість одноіменних розрядів з різними символами. Це є кількість одноіменних розрядів з різними символами. Пояснюю це на прикладі. Наприклад, у нас є кодова комбінація виду. Ось така. Є кодова комбінація друга виду, наприклад, наступного. Ось такого. То кодова відстань між цими двома кодовими комбінаціями, вони є рівні, буде визначатися як сума по модулю 2 порозрядна для цих кодових комбінацій. Ну і відповідно по таблиці істинності для сумування по модулю 2 це буде. Тут одиничка, одноіменні символи – це нулику дорівнюють, різноіменні – одиниці. Одноіменні – одноіменні, різноіменні, одноіменні, різноіменні, одноіменні, різноіменні, різноіменні, одноіменні, одноіменні, одноіменні. Так, ну тут вас там, якщо ви пишете, звичайно, це все, то відповідно в зошиті, в клітинку це можна дуже акуратно, гарно сташувати одне під другим. От, і відповідно будуть, так би сказати, коректні, правильні у вас відповідності. Ну і звідси ми можемо визначити відстань D. Відстань D – це буде, як я сказав, кількість одноіменних розрядів з різними символами. Одноіменні, але з різними. Як результат, я сумування по модулю 2 на практиці це показую. На практиці робиться. Провели сумування по модулю 2 – от ми маємо різноіменні, одноіменні символи, так? Номер перший. Так, зараз. Іменні. В даному випадку я позначу. Ось є. Одноіменні.
але вони є різно з різними символами, нулем і одиничкою. Так? Далі я кажу, що провівши сумування по модулю 2, я отримую результат сумування одиницю. Різноіменні символи дорівнюють одиниці. От одноіменні символи дорівнюють нулю. Це на практиці роблю. Так? І відповідно далі я в цій кодовій комбінації, яку я отримав в ось цій, я її позначу зеленою, я рахую просто-напросто кількість одиниць. Одна одиниця, двійка, трійка, четвірка, п'ята, шоста одиниця. І відповідно кажу, що кодова відстань між цими двома кодовими комбінаціями дорівнює 6. Просто зробити це, правда? Вирахувати. Далі. Ще один параметр, який використовують. О, вже кінець пари. Вага кодової комбінації. Вага кодової комбінації. Вага кодової комбінації. Вага кодової комбінації позначають, ми вже закінчуємо, позначають символом омега. Позначають символом омега в теорії кодування. І це є кількість одиниць в заданій кодовій комбінації. Тобто, якщо в нас кодова комбінація є виду ось такого, то, відповідно, вага такої кодової комбінації буде дорівнювати нам, треба порахувати кількість одиниць, будемо мати вагу цієї кодової комбінації. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Відповідно, вага буде дорівнювати 6. Все. На сьогодні. Якщо є питання, питайтеся. Питань нема. Чудово. Отже, тоді поки що до побачення. Ну, а ви мені, як ми домовлялися з вами, будете писати на електронну пошту стосовно того, як вас в коледжі прийняли рішення стосовно карантину. Добре. Ми сьогодні в коледж йдемо. Ще раз. Ми сьогодні йдемо в коледж. О, ну то прекрасно, ви будете Олександр, бачити. В коледж йде тільки група Б. Група А вдома. Але всі. Так, повирішуєте, хто, коли, як ви йдете. Ті, хто може, то йде в коледж. Хлопці, мене цікавить тільки одна штука. Ви мені кажете, карантин продовжено або карантин не продовжено. Якщо карантин продовжено, то до якого числа? Якщо карантин не продовжено, ну, значить, я вас чекаю тоді в середу, або ви мене чекаєте в середу на парах в коледжі. От і все. Добре. Це є важливо, бо тому що треба вияснити, куди, кому йти. А то станеться так, що я не буду знати, що у вас продовжений карантин, і відповідно зроблю тут мітінг. А ви всі прийшли дружно в коледж. Відповідно, буде проблема в тому плані, що я пари не проведу, ну, а ви нічого не прослухаєте, та й все. Зрозуміло, так? Тому, відповідно, пишете мені, скажете, що до чого, як, на електронну пошту. Не забудьте про то. Все тоді, до побачення. До побачення, хорошого дня. Дякую вам також.